Здравствуйте! На связи молодежный центр, и мы хотим поговорить про дуже ажиотажную подію. Весь интернет захопили фотографии найгарніших девчат ГНПУ. Бо попереду, зовсім незабаром, буде шоу краси таланту «Міс Університету 2018 Олімпія». І коли дивляться на фотографії дівчат, всі думають, що вони якісь юродиві, дивні, дикі, неадекватні, якісь там надмені, високомерні, найгарніші. А насправді це, може, прості дівчатки, вони ж ходять на пари у пуховиках, вони навіть на пари ходять не фарбовані, а дома навіть кажуть таку фразу, як «Ну, мам!». Саме сьогодні ми хочемо дізнатися більше про них. Тож давайте з ними знайомитись. Знайомтесь, це Валерія Хімченко, і вона представляє факультет початкової освіти. Лєра, чому ГНПУ? Тому що Глухівський національний педагогічний університет. Лєра, ким ти хочеш бути через 5 років? Хочу связать себя с чем-то военным. Лер, що змушує тебе прокидатися зранку? Йти на пари. Якщо тобі сподобався хлопець, як ти будеш намагатися привернути до себе його увагу? Наверное, я б, процитирую тебя, витворяла б нервовий тік оком. Підмигувала? Да. А можеш показати камеру? Лер, яку б країну хотіла відвідати і чому? Хотіла побувати в Сан-Дієго. Де? У тебе є якийсь улюблений фільм? Да, «Легенда номер 17». А в якому фільмі ти хотіла б знятися? От викреслити звідти персонажа і сама стати Валерія Хімченка на місці цього персонажа? Фільм, наверное, не назову, но хотіла б знятися в якоїсь мелодрамі про большую любов. Разакова Крістіна, факультет філології та історії. А звідки ж ти така? Я із шостки. Крістін, чого побажаєш шості? Шостка буде, мабуть, у нас представлена на конкурсі багаточисельною кількістю учасниць, але в чому твоя родзинка як представниця цього міста буде на конкурсі? Ну, що в тобі є таке в шостінській, що в дівчині шостки? Чого нема в жодній дівчині з Глухова і Конотопа? Мабуть, на ці склади з ящиками свємовських касет у бабушки вдома. Крістін, чи допомагає тобі твоя краса закривати сесії? Ні. Бо це філфак, да? Так? Так. От ти така сором'язлива, що по тобі одразу видно, що ти дуже добра людина, добра, скромна. Скажи, будь ласка, кого ти любиш більше, тварин чи людей? Тварин. А які тварини найбільше подобаються? Коти. От коти – це теж тварини, такі тварюки. А за що ж тоді людей не любиш? Люди, ну, вони такі більш можуть десь підставити, можуть десь щось зробити таке погане, а коти вони якось... Добре, але давай не лякати людей. Скажи, будь ласка, за що людей можна любити? Людей за їх життєрадісність, за їх добро, за те, що вони можуть також як і підставити, але також і підтримати у скрутну ситуацію. Не все те золото, що блищить, а все те золото, що руда Настя. Настя Єрмак, факультет технологічної і професійної освіти. Настя, в чому твій секрет підготовки до конкурсу? Коли діяєшся у останній момент, завжди так багато мислей приходить. І тоді розумієш, що нічого можна зробити. Ну добре, що до міс ще в нас є тиждень, і останній момент настане 21 числа. А це значить, що умні мислі ще не прийшли, і можна нічого не робити. Скажи, будь ласка, чи віриш ти у дружбу між хлопцем і дівчиною? Ні. Настя, яка твоя коронна страва? Борщ, мабуть, красний. Це ти любиш їсти чи готувати? Готувати люблю і їсти люблю. А що ще любиш робити з домашнього клопоту? Можна посудку помити. Пообирати можна. Ну так от. Скажи, борщ я кушати готовлю. Чому ти обрала факультет технологічної професійної освіти? Вам чесно сказати, щоб красиво звучало. У тебе є якась мрія? Ні, на даний момент у мене ні мечти, живу сьогоднішнім днем. Але ким ти себе бачиш через 5 років? Без поняття, якщо чесно. Потім увидимо. Що тобі найбільше подобається у хлопцях? Ну, внешнє мені подобається плечі широкі, спина. Ну, коли становишся за ним, ти знаєш, що це камінь стіна. А внутрішнє мені подобається характер. У нас в гостях Юлія Долинська, факультет філології та історії. Юля. Воронежська чи Терещинська? Ну як, станція Терещинська, а СМТ Воронеж. Скажи, будь ласка, а яким спортом ти займалася в дитинстві?
В дитинстві я не займалася спортом, тільки фізкультура, а вже потім, коли пішла до школи десь з 9 класу, почала займатися волейболом, прозаймалася 9, 10, 11, і потім зрозуміла, що який там спорт, ЗНО, ну і все. Я живу в общажці. Да, я живу в общажці, це вже спорт, коли ти біжиш зранку, займаєш чергу в туалеті, щоб почистити зуби, щоб жарити собі яєшню, щоб прибіжати на першу пару і не запізнитися, тому що студентське життя – це завжди якийсь вид спорту. А у нас в ефірі рубрика «Шостка мама ама кримінал». Скажи, будь ласка, який найнахабніший і найнеадекватніший вчинок, злочин ти в своєму житті робила? Ой, ну, взагалі, сама по натурі бешкетниця, і ось мені вже 20 років, а мама ще досі каже, що мені треба було бути хлопчиком. Бо тому що з дитинства завжди я приходила, в мене були розбиті коліна, бо або я хотіла поміряти калюшку і впала в білій новій курточці в ту калюжу, і тому... Колінці, калюшка, це все так по-дитячому. Скажи, будь ласка, в чому, за що тебе сварили батьки, коли ти була вже повнолітня? Ну, за те, що я могла не дійти до школи в середу, тому що я не любила математику. І тому я навчаюся саме на філологічному факультеті, тому що математика – це не моє. Юль, яка пісня – девіз твого життя? Мабуть, ну, так як я дуже люблю Макса Коржа, творчість його, то його пісня я вибираю «Жить в кайф». Тому що треба насолоджуватися всіми тими позитивними, негативними сторонами життя. І як би там не було, якщо сьогодні погано, то завтра обов'язково буде все добре. А можеш щось заспівати прямо в ефірі тут? А ми підтримуємо тебе. А яку пісню заспівала Юлія в нашій студії, ви побачите на конкурсі Міс Університету. Факультет природничої і фізико-математичної освіти Анна Демченко. І перше запитання для всіх Анік. Де пулемет? Сьогодні без пулемета. Скажи, будь ласка, на що ти витратиш свій перший мільйон? Перший мільйон? Ну, я думаю, що частину грошей я справді віддам нуждаючимся. Може, в дитячий будинок, може, ще комусь. А частину на розвиток, щоб здобувати ще кошти і допомагати людям і собі. Так, Андрій... Справжня придумана леді. Якщо треба нуждаючися, ми тут. Переїжджаємо в дитячий будинок. Яку тваринку вважаєш найнебезпечнішою? Ой, мабуть, змію. Тому що її не завжди видно. І вона така, що... скрізь пролізе, а інших можна. Тебе коли-небудь ображали в школі? Один раз. А можеш розказати, як це сталося? Не пам'ятаю. Всі друзі пам'ятають, а я ні. А що з тобою зробили? Мені щось сказали, що потім розбиралися дуже довго. Мені це згадують мої друзі, а я не знаю. А тебе якось обзивали? Не, якось, наверное, обзивали. Я взагалі обзивали якось. Анічка з Бугра. Ну, у нас просто будинок знаходиться на підйомі, і от Анічка і Канечка з Бугра. Ну, добре, ми тоді бажаємо Анічці ніколи не спускатися з Бугра, бо ти завжди на вершині, і головне – це сіяти на нашому Олімпі. Яка найбільша перемога в твоєму житті? Ой, найбільша? Ну, на даний момент, мабуть, це професіонал року, а так, кожен день – це перемога, і я вважаю, що кожен день потрібно здобувати якісь маленькі перемоги для себе. Озвуч, будь ласка, в камеру. В цьому році я стала... професіоналом року. В номінації. Молодіжний лідер року. Знайомтесь, Салі Воненко, Анастасія, факультет дошкільної освіти. Навчання в університеті – це не перша твоя освіта. Чому ГНПУ? Это дома, в Глухове находится, поэтому близко, никуда ехать не надо, это интересно, там, моя будущая профессия – это там детки маленькие, поэтому я сюда хотела и поступила, и рада. А яка в тебе ще освіта є? Комп'ютерщик. Справжня айтішниця і майбутня вихователька ваших дітей. А є в тебе якесь кохане звірятко? Ну, я люблю всіх звірей. Ти як Ной? Всіх заберёш на ковчег, да? Кроме змей. Ненавижу змей. Они противные. Фу, ужас. Як ти вчиниш, якщо найкраща подруга відіб'є у тебе хлопця? Я її об'ю. Сергій Єлко, Оксана, факультет природничої фізико-математичної освіти. Оксан, чай, кава чи вино? Чай. Чай, трошки. Чи є якась мрія, яка у тебе здійснилася?
Я хотела научиться ходить на каблуках, это, возможно, получилось у меня. Яка риса характеру вирізняє тебе з числа всіх учасниць конкурсу? Я очень добрий чоловік. Всегда можу прийти на допомогу, якщо це потрібно. Чесна, мабуть, іноді. Добре. То вже про тебе будуть судити люди на конкурсі і члени журі. На вас будуть дивитися дуже багато хлопців, питати ваші контакти, дай силочку і всяке інше. Скажи, будь ласка, що повинен зробити такого хлопець звичайний, щоб тобі сподобатись? Когда начинают хорошо относиться ко мне, я тоже начинаю к этому привязываться. И, ну, а хорошо относиться это как? Общаться хорошо. Ну, возможно, ну, знаки внимания там. Ну, конкретно, вот чем тебе можно подкорить? Вот принес, и ты растаяла. Цветы и конфеты. Конфеты. Цветы и конфеты. Ви вже знаєте, що дарувати їй на 14 лютого. День Святого Валентина проведеш сама чи з коханим? З дівчатами. В общагі. Скажи, будь ласка, що тобі подобається в дівчатах? Ой. Це вопрос. Скажи, будь ласка, що тобі подобається в хлопцях? Юмор, життєрадісність, ум. Що ти готуєш найсмачніше за все? Я не люблю готувати. А що любиш їсти тоді? Люблю їсти все, що є в холодильнику, що мені мама передає. Ми знаємо, що ти творча людина, тобі є ідея палити свої калорії. Розкажи, будь ласка, де ти виступала до цього? Це ж для тебе не дебют на сцені. Я з самого дитинства займаюся танцями, виступала часто в своєму місті, їздила в інші міста, як Чернігів. И приехала сюда, здесь сейчас в коллективе танцевальном Pride Dance, и мы ездили в Суми выступать и танцуем здесь, в ДК. Никитина Яна, факультет педагогики и психологии. Шановні! Я просто не могла утриматися. І це єдина блондинка на цьому конкурсі краси. Твій колір волосся – це плюс під час виступу. Чи можливо, як всі блондинки, вагатимешся і десь буде мінус в чомусь? Я вважаю, безперечно, це плюс, оскільки я єдина блондинка на даному конкурсі. І я йду на цей конкурс, аби розбити стереотип про те, що всі блондинки, вони тупі. Я знаю, що у тебе є факти, які ти можеш озвучити і довести те, що тобі вже не треба доводити, що ти звичайна класична блондинка. Розкажи, як ти навчаєшся, розкажи всім. Ну, я відмінниця з першого курсу, маю підвищену стипендію. І що мене дуже вразило, та можливо це моя така найбільша перемога в даному навчальному закладі, це те, що я отримала перше місце з психології, з олімпіади в психології. Це дуже класно. Яно, як майбутній психолог, дай одну пораду дівчатам, як налаштувати себе під час виступу на сцені. Треба просто бути впевненою в собі, впевненою в своїх можливостях та обов'язково мати свою адекватну самооцінку. В жодному разі не завищену та в жодному разі не занищену. Розкажи, будь ласка, є речі, які тебе бісять? Да, я ненавиджу хамство. Особливо ненавиджу чоловіків, які не вміють себе поводити з жінками. Це на даний час дуже гостра проблема. Я хочу побажати всім хлопцям, аби вони все ж таки навчились, як себе треба поводити з жіночою статтю і гарним манером. Від чого у тебе болить голова? Зараз моя голова болить від того, що я обираю собі найкращі образи для даного конкурсу та хочу показати себе як з найкращої сторони. Яно, якщо в тебе була б машина часу, в яку епоху хотіла перенестися і чому? Я б хотіла перенестись чомусь в минуле століття, я б хотіла пожити тим життям, яким жили мої батьки. Чомусь мене причаровує все ж таки 80-ті роки. Сама навіть не знаю чому. Можливо, в минулому житті. Якщо вірити в реінкарнацію, я так жила в СССР. Окрім навчання, чим ти ще займаєшся? Окрім навчання, я, по-перше, займаюся степ-аеробікою і слідкую за своїм тілом. Займаюся тим, що вивчаю англійську мову. І, звичайно, провожу час з друзями. Також ще я дуже обожнюю тварин. У мене є вдома моя улюблена собака, які я приділяю дуже велику кількість часу. Скажи нам, а в чому твій секрет оптимізму? Мій секрет оптимізму
В тому, щоб бачити в житті лише гарне. Це як у той кекс з родзинками. Якщо тобі не подобаються родзинки, то просто їх прибери зі свого життя. А які кекси буде готувати Яна на нашій конкурсній сцені, ви дуже скоро побачите. І хто доїдатиме, виколупані родзинки. Бояринова Катерина, факультет філології та історії. Катя, з дитинства ходять такі пліточки. Чи ти любиш співати? Чи доводилося тобі співати під плюс? І коли це було? Один раз, да, мені прийшлося спіти під плюс, тому що був концерт вже давно запланований, і мене вже внесли в програму, не можна було відказатися. От один раз, да. Скажи, будь ласка, де ти любиш гуляти? Ну, в смислі не гуляти, там не променади, не прогулянки, а просто от гуляти. Гуляти люблю просто з друзями, встретитися, зібратися. Мені не важно, де гуляти, мені важно, з ким гуляти і як. Які неадекватні речі ти робила в своєму житті? Ой, да, я часто делаю. Наприклад. Наприклад. Ну, от розкажи случай, коли ти взяла, позорилася. Да, часто делаю. Скажи, чим тебе можна нагодувати, щоб дістатися до серця? Суші. Якщо б ти планувала відкривати якийсь грандіозний проєкт, будь то заклад чи телепроєкт, що б ти такого зробила? Ну, треба зробити щось необычне, треба виділитися. Виділитися треба. Подумати, треба хорошо і виділитися. Поки ти не виділилась, следующий вопрос. Да, я ще ні. Топ-3 речі, без яких Катерина не виходить зранку на заняття. Ну, перше, це себе треба взяти, тетрадки можна було б, води. А сложно себя взять? В руки очень. А если не взяла, то все, день не задался? Чаще всего, да. Ми бачили тебе на сцені серед учасників гурту «Фолк Світлиця». У Романа Євгенійовича Дзекілєва завжди запитують, чи накладна у нього борода і вуса. Питання до тебе. Чи накладна у Романа Євгенійовича борода і вуса? Ні, у Романа Євгенійовича все натуральне. Дьоргали. Не відпало. Ми бажаємо всім учасницям, щоб у них не відпало бажання творити, бути на сцені натхненними і енергійними. Ющенко Альона, факультет дошкільної освіти. Альона. Здравствуйте. Ти президентських кровей. Ні, на жаль, це тільки прізвище. Скажи, будь ласка, чим тебе можна обеззброїти? От ти така зла, тут хтось хоп щось зробив, і ти вже все не зла. Обіймають, коли мене я взагалі тоді таю. Коли мене підійти обіняти, я буду дуже добра. Ну, взагалі я не ображаюсь взагалі ніколи ні на кого. А ти взагалі така сконцентрована, смілива дівчина, наполеглива чи тендітна, ніжна, лагідна? Наполеглива, але скромна дуже. Завжди йду до своєї мрії, але треба, щоб мене трішки підштовхнули. Чим будеш вражати на конкурсі глядачів? Своєю вродою, своїми красивими дівчатами, своїми гарними рухами. Скажи, будь ласка, яка в тебе є мрія? Мої мрії змінюються кожного місяця, у мене немає такої чіткої мрії, до якої є дуже-дуже довгий час. А ти коли-небудь з'ясовувала стосунки із докладанням фізичної сили? Ні, в мене такого не було. Чим тебе найбільше вразили діти, з якими ти працювала на практиці? Вони дуже розумні, дуже все запам'ятовують швидко. Наприклад, зараз я проводжу англійську мову в дитячому садку, і вони, мені здається, знають більше, ніж я англійську мову. Вони все дуже швидко запам'ятовують. Добре, обговорюємо дві сторони педагогіки. Раз запитали про дітей, скажи, будь ласка, яким ти бачиш ідеального педагога? Ну, ідеальний педагог – це який, ну, не кричить на дітей, а може якось з більшою добротою підійти до їх і, ну, вияснити якусь ситуацію конфліктну, яка завжди їм, ну, допомагає. Треба бути із них, з дітьми, як дитина в деякій ситуації, але і щоб вони до тебе з повагою ставилися. А чи плануєш ти працювати по спеціальності? Так, я хочу працювати за спеціальністю, тому що мені дуже подобається в дитячому садку. На кого з героїв мультфільмів ти схожа для себе? Мені подобався мультик на Джетіксі Totally Spies, і мені там така дівчинка була, блондинка, я завжди хотіла бути на неї схожою, чомусь не знаю. Саєнко Юлія, факультет технологічної професійної освіти. Юля, ти дебютувала на нашій сцені під хіт
зараз який набув іншого життя, Бенні Бенасі «Satisfaction». Чи планувала ти провести флешмоб Satisfaction у нас в університеті? Ну, насамперед, я це не планувала. Ну, так як ви сказали, можна над цим подумати і всім разом зібратися. І щоб кожен факультет у себе в корпусі влаштував Satisfaction. Да. Але не забувайте про обличчя педагога. Скажи, будь ласка. Твоя мрія. Моя мрія поїхати в Сеул, тому що я дуже обожнюю Корею. Я завжди дивлюсь дорами, слухаю кей-поп, музику, моя любима група BTS, і це моя мрія поїхати в Сеул. Розкажи ще щось таке про себе, от чого, чим ніхто інший не цікавиться і не займається. Ну, я закінчила училище, я повар-кондитер 4-го розряду. Скільки ж тобі рочків? Мені 19. На вигляд 12. Це все молодість, все це. Я просто займаюся спортом і з 6 років. Чим саме займаєшся? Займаюся легкою атлетикою. От стукне тобі там 45 чи 50, буде в тебе ювілей. Кого із зірок ти запросиш проводити свій корпоратив? От кого б хотіла, щоб він прийшов, прилетів звідки завгодно? Ну, зірки ж возлі в мене є, от вас приглашу, буде в мене. Дай Бог де жити. Настя Пономаренко, факультет педагогіки і психології. Твоє улюблене заняття у вільний час? У вільний час я, напевно, дуже люблю відпочивати, так як я працюю і вільного часу майже немає. Опиши трьома словами свій ідеальний вечір. Гарний фільм, солодощі та чашечка кави. Який канал найчастіше грає у твоєму телевізорі? У мене немає телевізору. Дівчина 21 століття. Щаслива людина. Усі мріють у переддень Святого Валентина, щоб їм зробили якийсь сюрприз, чимось їх здивували. От що б найбільше ти хотіла, щоб зробила для тебе твоя кохана людина? Це, напевно, смачна вечеря і все. Все інше можна робити і не тільки в день Святого Валентина. Якби в тебе був квиток, але в одну сторону, на авіарейс, куди б полетіла? Напевно, туди, де тепло, дуже тепло. Є море і можна відпочивати, так. Ніжитись на сонці. Так. Що будеш робити, якщо переможеш в конкурсі Міс університету? О, я над цим ще не задумувалась. А якщо програєш, будеш плакати? Ні. Останній фільм, який ти подивилася і чому він тебе навчив? «Он дракон». Це фільм наш, вітчизняний, можна сказати так. Мені дуже сподобалися в ньому спецефекти, чому навчив, що, напевно, душа в людини – це найважливіше, ніж зовнішність. Личова Анастасія, професійно-педагогічний коледж університету. Настя, скажи, що допомогло тобі здобути перемогу в конкурсі «Міс коледжу»? Ну, я очень хотела участвовать в этом конкурсе. Участницы были хорошие очень. Мне много людей помогало. Помогала моя хореография. Я очень большой, много времени занимаюсь танцами. И поэтому я часто выступала, и мне было легко выступать, и мне было это интересно очень. А якою порадою мамы ты найчастіше користуєшся и до якої найбільше прислухаєшся? Мне мама ничего такого не говорит. Как бы я сама иду к своей цели. Вот если я решила пойти на мисс колледжа, то мои родители даже этого не знали. Но мне было интересно посмотреть на их реакцию, когда я пришла и сказала: «Вот, мама, вот вам корона. Я мисс колледжа», и мама, конечно, ну, была рада, и папа тоже, они гордятся мной, и, ну, мама просто говорит: не стесняйся, не бойся. Пришла, вот вам, да, корона, а вот тебе, да, корова, да. И ты борайся, и ты делом займись, да, потому, да, что танцуешь и скачешь. Настя, у тебя есть хлопец? Ну да. Да? Да. И який він? Мужественный очень, добрый, веселый, но не при всех. Он такой серьезный, в общем-то, но сейчас он открывается мне потихоньку. В твоем жизни сейчас активно навчання, спорт, занятия хореографией. Как ты все встигаешь? Ну, у меня очень много людей это спрашивают, но
Мне это нравится, и я, бываю даже домой не прихожу, даже покушать, но я пытаюсь с собой брать, ну, еду или деньги хотя бы, чтобы купить, покушать. Если я хожу на тренировки, то я во всем забываю, ну, про все плохие моменты. Есть любимая песня, которую сейчас чаще всего слушаешь, или стиль музыки? Да нет, я, ну, меломан, как бы мне нравится, так как я в анкете написала, что... Я люблю Цоя слушать, и те песни старые мне нравятся, и которые сейчас выходят, все нравятся. Но именно любимая-любимая нет. А как же Black Bacardi? Настя, делись секретом. Ты багато років займаєшся в народному ансамблю танцю «Полісяночка». Скажи, будь ласка, який танок твій найнеулюбленіший? Який просто не хочеться виходити на сцену і танцювати? Самые любимые мои были это три, а вот нелюбимых много. Ну, в общем-то, просто... Назови тогда три любимых. Это... Ирина Анатольевна? Да-да-да. Мы танцевали украинцы. Это была больше подтанцовка. Очень заводной был танец, поэтому помню эти свисты из зала. Это еще больше нас заводило. Это, ну, очень было... Классно и весело танцевать его. Второй это цыганский, тоже очень красивый танец. И морячка. Это был самый первый танец, когда я вышла в первую линию. Карпенко Катерина, факультет филологии та истории. Як филолог, твій улюблений письменник? Письменник улюблений, це, напевно, Тарас Шевченко. А чому ГНБУ? Це якийсь каприз? Долі чи це було заплановано? Напевно, так було заплановано. Є улюблені фільми, які передивлюєшся по декілька разів, і вже навіть цитати знаєш на пам'ять? Улюблений фільм – це «Свати». З ким можеш провести паралелі з героєм «Сватів» і зі своїм амплуа? Ну, такого героя, мабуть, немає. Там немає, але треба зателефонувати продюсерам, сказати, щоб додали тобі Катьку. Катя, признайся нам по секрету, про що ти найбільше мрієш зараз в момент підготовки до конкурсу? Щоб швидше все закінчилося. Скажи, будь ласка, які в тебе улюблені ласощі? Ну, це, напевно, не про мене, тому що я взагалі солодке я не люблю. А що любиш? Більше люблю готувати. Та, і чим же ти дивуєш своїх близьких, родичів і друзів? Найлюбленіша страва – це торт Наполеон, який люблю готувати. Катя, і твоє побажання до всіх глядачів? Будьте сміливіші та певніші в собі. Спасибі. Щастя, добра і любові. Друзі, а чим завершиться ця епопея, ви побачите 22 лютого в міському палаці культури о 17:00. На жаль, квитків залишилося небагато, але будьте свідками цього яскравого дійства. Спеціально для вас над дівчатами знущалися Гуриць і Махоня.